Вітаю, глядачів телеканалу «Репортер» в нашому ефірі студії. Я її ведучий Юліан Аксьонов. Сьогодні до нас знову завітала поліція, на цей раз Ганна Ліскова, начальник відділу зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції в Одеській області. Добрий день, Ганно. Добрий день. Сьогодні ми будемо говорити про всеукраїнську акцію, яка має назву «16 днів проти насильства». Будь ласка, розкажіть, що це за акція, на що спрямована? Ця акція триває 16 днів, розпочалася вона 25 листопада і закінчилася 10 грудня. Протягом цих днів ці акції відбуваються не тільки про захисту людей, які постраждали від домашнього насильства. Це багато всесвітніх, європейських, всесвітніх днів захисту прав людини, захисту прав жінки, тобто тільки жінок, захисту прав людей з ВІЛ-СНІДом і так далі. І ці 16 днів не включають активність. Тобто всі, хто залучений до протидії стосовно насильства, максимально доносять інформацію до людей стосовно їхніх прав, як захищати свої права, як відстоювати, що не варто терпіти і так далі. Це свято розпочалося, ці акції розпочалися в 1948 році під егідою ООН. Тобто саме в цей рік було прийнято рішення організовувати такі всесвітні акції для того, щоб люди знали і розуміли свої права і вміли їх відстоювати. Ви сказали, що перші дні присвячені боротьбі проти насильства над жінками. Жінкою. А розкажіть, будь ласка, очами поліцейського, яка ситуація в Одесі з цим? Насправді цифри кажуть самі про себе. За 11 місяців цього року ми отримали понад 13,5 тисяч звернень стосовно домашнього насильства. І відповідно до цих звернень було складено понад 2,5 тисячі адміністративних матеріалів і відкрито 67 кримінальних проваджень стосовно кривдників. До нас звертаються не тільки жінки, але й чоловіки, і навіть діти, що дуже тішить. Дуже часто діти починають заступатися за своїх рідних, будь-то тато, будь-то мама чи бабуся. Але також є кривдники, самі діти неповнолітні, такі випадки теж є. Отже, до нас звернулося за 11 місяців 2610 жінок, 349 чоловіків і 152 дитини. 152 дитини. Так. А якщо порівняти з минулим роком, це яка тенденція? Це значно збільшилося. І ми, коли часто кажуть, це через пандемію або ще інші фактори, будемо казати про те, що я впевнена в тому, що довіра до поліції підвищується від населення. І це просто люди, які вірять в те, що ми зможемо їм допомогти, захистити, підтримати. І в нас є досить багато історій, коли ми приїжджаємо на виклики по домашньому насильству. І от хочеться навіть розповісти один приклад. Кривдник був не громадянином, не резидентом України. І перебував вже нелегально на території України. І крім протоколу про домашнє насильство, він отримав протокол про термінове залишення території України і протокол за порушення митного законодавства. Тобто один виклик жінки, ми позбавляємо її від кривдника, депортуємо правопорушника і разом з тим, що держава отримала дохід, бо він сплатив штрафні санкції. До речі, не зустрічаються такі випадки, коли жінки потім приходять до поліції і кажуть, може ви все-таки мені його повернете? А ми їх не забираємо, насправді то. Знаєте, ми дуже часто кажемо, без вашої заяви ми нічого не зможемо зробити. А ну-ну-ну, в цьому випадку не вийде. Тому, коли я казала по 2,5 тисячі, це ті люди, які написали заяви, це були складені матеріали, передані до суду. Зараз немає такого, я заберу заяву. Так? Такого забрати немає. Має людина написати зустрічну заяву, де пояснює причину, чому вони відмовляються від розгляду цієї справи. І в разі, якщо людина каже, що ви тільки полякаєте його чи її, то це розглядається як хибний виклик. Поліція має реагувати на вчинення правопорушень, зупиняти його, а не приходити і казати ну-ну-ну. Якщо людина передумала або
вирішила, що їй не потрібна допомога поліції, потрібно про це терміново повідомити на лінію 102, щоб екіпаж не виїжджав. Розумієте, це трата палива, це хто, інші виклики будуть стояти в черзі, і це зовсім не жарти. Так, розумію. А 152 дитини – це ті діти, які звернулися самостійно, але вони скаржилися на домашнє насильство чи випадки так званого булінгу там були присутні? Ні, це ми зараз розмовляємо з вами про тільки домашнє насильство. Адже коли дитина є свідком, не обов'язково, щоб дитину ображали, коли ображають матір, дитина може звернутися до поліції, і як в новому законодавстві прописано, дитина, якщо перебуває в будинку і під час її присутності в квартирі відбувається сварка або інший фізичний вплив, дитина автоматично стає учасником і постраждалою особою. А скажіть, будь ласка, як реагують люди на приїзд поліції, я маю на увазі кривдники, вони ще більше агресують чи заспокоюються? Кожен по-різному. Не можна сказати, що щось є в них спільного. Ні, немає. Дуже багато хто хоче втікти. Тобто розуміє, що буде відповідальність, і тікають. Приходиться декого наздоганяти, зупиняти і так далі. Тобто теж потрібно розуміти, для того, щоб прийняти правильне рішення, скласти матеріали, потрібно мати і пояснення, і заяви. І дуже добре, коли ми маємо дві сторони конфлікту відразу зрозуміти. Дуже часто ми складаємо матеріали на обох сторін конфлікту, адже хтось провокує, хтось відповідає, і в той самий момент інша особа, яка вже була постраждалою, можемо назвати так, починає бути провокатором. А ти пам'ятаєш вчора або сьогодні? І буває таке, що обидві сторони в винні конфлікті, і це відбувається при дітях, і потрібно фіксувати це, що обидві сторони є конфліктуючим. І маємо обов'язково згадати, що згідно нового законодавства, це не тільки подружжя офіційно, які перебувають в шлюбі, це тільки перебували у шлюбі або проживали спільним побутом. Це родичі, дідусі, бабусі, онуки, правнуки. І от варто почитати закон для того, щоб розуміти, хто є учасником, тобто хто буде розглядатися в такій ситуації. Добре, давайте розіграємо такий випадок, реальний, скажімо. Посварилася сім'я. Перший раз, характеризується позитивно, ви приїжджаєте, розумієте, що там така побутова сварка. Хтось з агресорів, так би мовити, він береться на якийсь облік, чи перший раз тільки бесіда? В залежності від того, яка була сварка, розумієте, коли дві цивілізованих людини між собою сваряться, і навіть якщо на високих тонах, то я не думаю, що буде скарга відразу в поліції від особи, яка відчуває себе скривдженою, так? Якщо це перша сварка. Зазвичай, коли вже нас викликають, це далеко не перша сварка і далеко не перший раз вдарили. Буває таке, що виганяють з дому, є ж різні види домашнього насильства. Ми зараз говоримо не тільки про фізичне насильство, це і психологічне. Не обов'язково бити, можна доводити людину до такого стану без фізичного впливу. Це економічне насильство, де забирають зарплату, пенсію. Для прикладу, чоловік ніде не працює, сидить вдома, жінка працює на трьох роботах. І коли вона отримує заробітну платню, має все абсолютно віддати чоловікові. А далі думати, за які кошти купувати продукти, ще прогодувати, крім чоловіка, ще двоє дітей і його маму. Як працюють з такими людьми? Розумієте, зараз суди почали розуміти проблематику і давати корекційну програму. Ми раніше, як поліцейські, могли направляти на корекційну програму. Зараз з новим законодавством нас забрали ці повноваження і передали тільки судам. Дуже довгий час ми не могли, якось не було порозуміння з судами. Зараз є, і ці люди мають проходити спеціалізовану, адаптовану під реалії України програму адаптації і нормалізації поведінки кривдників. Не можу не запитати, як це виглядає? Як це виглядає? Це спеціально складається графік відповідно до тієї ситуації, яка була в сім'ї, так?
Тобто агресія або насильство психологічне, фізичне, економічне і так далі. В залежності від виду насильства є прописана програма міжнародною організацією, і є державна затверджена програма, і психолог підбирає відповідно до виду насильства проєкт розмови, проєкт спілкування з психологом, і далі по цьому проєкту відбуваються зустрічі з людиною, проводять корекційну програму. А хто контролює успіхи, результати цієї роботи? Власне, центр соціальних послуг, який надає такі послуги, вони безкоштовні, туди не обов'язково може потрапити та людина згідно рішення суду, самостійно можуть звернутися. Якщо людина відчуває, що щось не те робить, або хоче корекцію пройти, тобто сама людина відчуває, що щось не так і потрібно над собою працювати. Це абсолютно безкоштовно, і можна звернутися до них, і вони створюють програму під певну особу. А якщо людина пропускає такі заняття, бесіди, що з ним робити? Тоді центр соціальних послуг надсилає лист до відділку поліції, де працівники якого склали адміністративні матеріали, повідомляють, і тоді відповідальність... Вони його шукають? Так, складають відповідні матеріали, і можуть навіть суд може винести рішення про адміністративний арешт. У нас такі теж були досить багато. А примусовий привід на такі заняття не передбачений? Ні. Одразу адміністративний арешт? Так. Ну, не відразу адміністративний арешт. Складаються матеріали, всі рішення приймає тільки суд, але в залежності від ситуації, в більшості випадків може бути і адміністративний арешт. Чи складно працювати з дітьми, які були свідками домашнього насильства? Повернути їх до нормального, так би мовити, русла? Все залежить від особистості, від психіки цієї дитини. І, на жаль, ці, будемо казати, відголоски продовжуються і в дорослому житті. Тобто я звертаюся, власне, до матерів, які терплять. Не думайте про себе, подумайте про вашу дитину. Потім ця дівчинка або цей хлопчик дозволить собі вчиняти таке насильство вдома, а дівчинка буде сприймати це як нормою і дозволяти знущатися над собою і своїми дітьми. І це продовжується, це ланцюжок. За вашим досвідом, чому жертви мовчать? Це тільки страх чи ще є якісь фактори? Найперше – страх. Друге – це недовіра, що хтось може допомогти. От страх, не вірять не довіряють. Так, хто мене буде готувати, де я буду жити? В більшості випадків, чому не йдуть від кривдників постраждалі особи, те, що не мають де жити. То вони, якщо так думають і не довіряють, то вони забуваються про те, що в місті є понад 3 притулка, де їм безкоштовно нададуть прихисток, забезпечать необхідними продуктами і всіми речами, які необхідно мати. Юристи, які при центрах працюють, допоможуть скласти позов і підтримують як і психологічно, так і юридично. А як жінкам потрапити до таких притулків? Достатньо тільки прийти туди? Можуть прийти, можуть звернутися до відповідних органів, в поліції допоможуть, поліцейські знають. Я не можу називати ці адреси, адже кривдники можуть спробувати відвідувати. Це робиться для того, щоб постраждала особа перебувала в спокої, затишку. Це в залежності від людини потрібен певний час для того, щоб заспокоїтися, адаптуватися, почати нормально жити. Але в нас є досвід і є випадки, коли люди дуже швидко стають на ноги, це буквально 2 місяці, людина знаходить роботу, винаймає квартиру і живе повноцінним життям. І багато таких прикладів? Є, достатньо. Я не можу сказати, що абсолютно всі, хто побували в таких притулках, саме йдуть по такому шляху, багато хто повертається назад до кривдника, але досить багато успішних історій. І такі факти підтверджують, що програми на кшталт ті, що ви сказали, працюють дійсно? Так, вони працюють. Головне, потрібно розуміти, куди йти, з якою проблематикою, до кого звертатися. Найпростіше, до кого звертатися, в кожній медичному закладі є особа, яка відповідає за протидію домашньому насильству, в кожному навчальному закладі, в кожній державній установі є людина, яка протидіє домашньому насильству. Тобто будь-де, це адміністрація, школа, медзаклад,
наклад поліція навіть на думській людини, яка відповідає за протидію. Ви маєте на увазі, якщо людина десь працює, вона може звернутися до уповноваженої особи на своїй там фірмі, підприємстві. Якщо це не приватне, якщо це державна. Державна. Да. Якщо державне, ні, приватне такого немає. Вимоги такої немає. Ні, такої немає. Добре, повертаючись до акції «Ті 16 днів», про які ви казали, розкажіть про підсумки її. Ми багато провели заходів серед населення, просто виходили на вулицю, не тільки роздавали листівки, а пояснювали, що потрібно робити, кому повідомляти. Є гарячі лінії українські, навіть планується створення Одеської міської. І знаєте, з чим зустрілися? Що ми, цільова аудиторія наших буклетів, інформації, яку ми підготували, розповсюджували, вона була спрямована на саме мешканців Одеси. Але ми забулися, що в нас в Одесі багато періодично перебувають або часто перебувають люди з області. А от що казати людям з області? Так? Ми маємо на наступний рік, от підсумок так, цієї акції, ми зрозуміли, що нам потрібно збільшувати матеріали для людей, які приїхали з області. Адже для них ми от чогось мало розробили матеріалів, і дуже так сухо. Якщо для одеситів це досить великий об'єм, то для області замало. До речі, в області є притулки подібні? Є. Є. Небагато. Звичайно, менше, ніж в Одесі, будемо так казати, в районних центрах. Якщо один на районний центр, це дуже добре. Зазвичай не в кожному, але згідно законодавства вони мають бути в кожній територіальній громаді. Якщо не в територіальній громаді, то вони мають забезпечити наявність місць для перебування поруч. Ну, яка територіальна громада поруч є, тобто невелика відстань, або доправляють, на даний момент більшість людей з області їдуть до Одеси, і тут є притулок громадської організації, які приймають саме з області людей. Враховуючи специфіку маленьких міст, районів, коли люди знають один одного, чи вдається у секреті зберігати адреси таких притулків? Не було випадків, коли люди все ж таки знаходили і намагалися повернути кохану чи коханого? Ні. До речі, на рахунок коханого в Одесі буде скоро створений притулок, де будуть передбачені місця і для чоловіків. Бо зараз вони тільки для жінок. І це актуально? Так. Наскільки? Ну, власне, цифри сказали за себе. Серед чоловіків я маю на увазі, скільки постраждалих. Бо мені 349 нещодавно траплялася статистика, що 20% жертв домашнього насильства – це чоловіки. Ну, власне, можемо порахувати. Я не рахувала в відсотках, але за 11 місяців 349 чоловіків. 349 чоловіків. Багатенько. Нещодавно пройшов Міжнародний день права. Ганна, будь ласка, розкажіть, а знають чи люди, наші громадяни, співвітчизники, свої права? Що показує практика? Практика показує те, що Конституцію мало хто читав. Навіть перші 5 статей. Так. Це насправді, коли ми розмовляємо з людьми, пояснюємо, всі починають посилатися на закони, підзаконні акти, накази і так далі. І всі забувають про Конституцію. Конституція була створена, це основа. Це основа, яка розповідає про наші основні права, а далі вже всі решта закони – це підкріплення Конституції. Тому в нас біда з Конституцією. Нас мало хто її знає і читає, а це цікаво. Правда? А свої права як громадянина? До речі, у спілкуванні з поліцією люди знають? В більшості знають. Ми дуже довго над цим працювали, в нас були навіть роздаткові матеріали, які права має поліцейський, що він має право перевіряти, що може вимагати, що означає непокора поліцейському, в нас є окрема стаття в адміністративному кодексі і так далі. Ну тут з цим все гаразд. От стосовно поліції, свої права знають громадяни. У нас скоро Новий рік, Різдво, люди полюбляють бавитися з петардами, феєрверками. Я знаю, що у вас є, що їм сказати. Так, бережіть себе. Не підпалюйте феєрверки в себе в квартирах, адже такі випадки теж були. Було холодно, і люди не захотіли виходити на двір. Тому підпалили в однокімнатній квартирі досить велику кількість
фейерверків. Не дозволяйте дітям купувати самостійно, не давайте гроші на це, будь ласка. Просто дитина, вона не зовсім розуміє наслідків. І дуже часто люди в стані алкогольного сп'яніння, навіть дорослі, дозволяють собі так бавитися і після того страждають. Тому пам'ятайте, є певні вимоги, відстані, прочитайте, будь ласка, я не буду казати, бо дуже часто, майже 80% піротехніки, яка вистрілює в ці новорічні свята, з порушеннями страшними. Пам'ятайте, що це насамперед життя людини, і хіба кілька хвилин вогників може замінити людське життя? Ну ні. Це ваші фінансові втрати, насправді, особисто про себе скажу, що кожен раз, коли я дивлюся на фейерверки, думаю, боже, які це гроші летять в повітря. Ну от, купіть краще фруктів зараз, подаруйте. Якщо є зайві кошти, поїдьте до дітей в інтернатах, які потребують елементарних речей, там шкарпеток. Ну, зробіть щось корисне і приємне, замість того, щоб вогником побавитися і завдати собі шкоди і комусь. Ганно, дякую, що ви до нас завітали. Дякую за дуже цікаву бесіду і пораду. Я нагадаю, що в наших гостях була Ганна Ліскова, начальник відділу зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції в Одеській області. Ми говорили про акцію «16 днів проти насильства». Мене звати Юліан Аксьонов, це телеканал «Репортер». Залишайтесь з нами.